Алкоголь супроводжує всі гуляння, зокрема новорічні та різдвяні свята. Проте не завжди люди бачать міру у споживанні спиртних напоїв. Це і призводить до отруєння. Симптоми алкогольної інтоксикації проявляються залежно від міри отруєння. Перш за все, це буде головний біль, це буде біль у животі, це може бути почервоніння шкірних покривів, тому що в першу чергу від алкоголю піднімається артеріальний тиск. Якщо продовжується алкогольна інтоксикація, то в тому випадку збільшується і потовиділення, збільшується і віддача тепла, тобто вже понижається температура. Інтоксикацію організму алкоголем насправді розпізнати дуже легко. Якщо людина знає, що вживала велику кількість алкоголю, або вона вживала надше алкоголь, або вживала неякісні продукти алкоголю, тоді перш за все ми мусимо думати про алкогольне отруєння. Якщо людина погано себе почуває, тобто є головокруження, є головний біль, є біль у животі і є сонливий стан, тоді ми мусимо думати про алкогольне отруєння. Реакція організму на алкоголь залежить від багатьох чинників – маси тіла, віку, міцності та якості алкоголю, спожитої з алкоголем їжі. Будь-які ознаки такого роду отруєння потребують надання допомоги. В таких випадках обов'язково маємо викликати швидку медичну допомогу і надавати першу медичну допомогу. До першої медичної допомоги ми відносимо в таких випадках промивання шлунку, що ми можемо зробити в домашніх умовах. Це зробимо тільки в тому випадку, якщо людина при свідомості, якщо ми можемо продуктивно контактувати з цією людиною. Аби уникнути поганих наслідків, після вживання лікарі радять в кращому випадку не випивати взагалі, а в іншому – обирати якісні напої та знати міру. Ні в якому разі не вживати неякісні продукти, не вживати алкогольні напої, які виготовлялися в домашніх умовах, не вживати алкоголь надче. Під час вживання алкоголю або святкування поїсти, тому що якщо в шлунку не знаходяться інші продукти, їжа, це зменшує смоктування алкоголю в кров і таким чином зменшує і алкогольну інтоксикацію. Тож свята потрібно відзначати не лише бурхливо, а й здорово. Тому навіть у найвеселіший період року варто не зловживати міцними напоями, аби спогади про гуляння залишилися лише хороші.